За що засуджено українського активіста Володимира Балуха в анексованому Криму? Що таке кліматичні технології та чи можливо на них заробити в Україні? Мистецтво і війна. Яким чином українські артисти підтримують армію? Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! Я нагадую всім нашим глядачам, що ви теж можете долучатися до нашої програми. Будь ласка, телефонуйте до нашої студії. Це можна зробити безкоштовно за номером телефону 0800 50 13 66. Або ви можете знайти нашу сторіночку на Фейсбуці. Ось так вона виглядає. Важливо про. Пишіть, будь ласка, у коментарях або у повідомленнях ті запитання, які цікавлять саме вас. Ми обов'язково їх будемо ставити гостям нашої студії і нашим експертам. Розпочинаємо нашу програму. Вітаємо гостя. Це Володимир Чикригін, заступник голови правління Кримської правозахисної групи. Вітаємо вас. І, власне, вітаю. Приводом до нашої сьогоднішньої розмови стало те, що днями підконтрольний Росії Роздолинський райсуд в анексованому Криму засудив українського активіста Володимира Балуха до 3 років і 7 місяців колонії поселення і штрафу в розмірі 10 тисяч рублів. І я нагадаю нашим глядачам, що це вже не перший вирок, перший було винесено влітку, але потім в апеляційній інстанції його було скасовано. І, власне, це другий процес над Володимиром Балухом. І друге рішення суду з вироком, що стосується вироку і, власне, відбування покарання. Скажіть, будь ласка, ви спостерігали пильно за цим процесом? Наскільки він відрізняється від попереднього? Чи було долучено, можливо, якісь нові матеріали, так звану доказову базу? Ну, скоріш за все, навіть сам процес був проведений гірше, бо і менше свідків було допитано. І знову таки, як в попередньому процесі, не були викликані головні свідки, на думку захисту. Це і голова ФСБ Криму і міста Севастополя, це Палагін, який підписував розпорядження щодо проведення оперативно-розшукових цих заходів у будинку Володимира Балуха. І, на жаль, можемо констатувати, що нічим він в гарному сенсі для Володимира Балуха не відрізнявся. Наскільки прогнозовано було те, що саме такий вирок отримав Володимир? Адже, якщо я правильно пам'ятаю, влітку це був термін 3 роки, здається, теж певна кількість місяців, але колонія загального режиму. А цього разу колонія також, поселення. Насправді також була колонія поселення. Просто там спочатку була не дуже перевірена інформація, тому так воно розповсюдилося. Воно розповсюдилося в ЗМІ. Просто було також. А що це означає? Що таке відбування покарання у колонії поселення? Ну, це, звичайно, краще, ніж у колонії загального режиму, але все одно для Володимира, особливо знаючи те, що в нього літня мама, яка потребує його допомоги, і він є єдиним, хто забезпечував свою родину, бо він був фермером і заробляв він на хліб для своєї родини своєю працею. Тобто він обробляв поля, і зараз все це господарство, воно залишено на маму, і буквально воно там зростає, і ніхто нічого посіяти не може. Тому його родина потребує допомоги. І в цьому сенсі, в принципі, немає різниці, де він буде, якщо він не буде в змозі допомагати своїй родині. А така колонія поселення мається на увазі, що теж в Криму він буде відбувати покарання? Ми на це сподіваємось. Чи можуть бути тут варіанти? Тут можуть бути варіанти, але ми все ж таки сподіваємось, що це буде принаймні у Криму, і хоча б буде можливість у людей їздити його, навідувати та щось передавати. І якщо не помиляюся, то в колонії поселення термін рахується як день за два. Тобто, можливо, таким чином раніше вдасться Володимиру вийти на свободу. Не можу сказати, чесно кажучи. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що менше свідків було вже опитано цього разу. А хто, власне, є ці свідки? Це свідки обвинувачення, наскільки я розумію. І свідки захисту, ну, теж, можливо, були долучені. Так, це були оперативні співробітники, але з такого низької ланки. Тобто, ну, виконавці, прості, скажімо так, поняті були. І були односельчани Володимира. Але їх свідчення, суд вирішив, що вони
ну, заангажовані, тобто і на них не звернув уваги. Бо свідки з села, одні сільчани казали, позитивно характеризували Володимира і заперечували, що він взагалі міг мати якесь відношення до цих патронів та вибухівки. Давайте нагадаємо, в чому там була фабула з цієї справи, так званої. Тобто під час обшуку в будинку Володимира знайшли зброю. Так, на даху, і не просто на даху, а саме вибрав в нього взагалі два будинки, де проводилось обшук в той день. Це будинок його матері і будинок його дружини. І будинку у матері навіть не оглядали ніякий дах. Тобто вони оглядали дах тільки у будинку його дружини. І дах саме та у тому місці, де висів цей український прапор і висіла позначка «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Тобто підкинули саме туди, вони знали, де шукати, і шукали взагалі тільки в цьому місці. Тобто, якщо б вони дійсно проводили якийсь обшук, то вони б обшукали дуже ретельне і друге помешкання. А цього зроблено не було. Тому, ну, очевидно, що це таке знущання просто над ним, тобто знайти вибухівку саме під українським прапором. І, власне, ця справа і стала резонансною, оскільки ми пам'ятаємо Володимира, він давав інтерв'ю українським ЗМІ і, власне, відкрито розповідав про свою проукраїнську позицію. Наскільки так, небезпечно і, зараз? І влітку він, власне, зазначав у інтерв'ю, що йому вже погрожують, і йому прямо погрожувало, що якщо ти не зміниш свою позицію, або ти змінюєш позицію, знімаєш цей прапор, або можеш залишатися українцем, але виїжджай з Криму, бо інакше ми тобі щось підкинемо. І так воно і сталося. Чи працюють наразі в Криму осередки якоїсь української культури, принаймні певні осередки, чи залишилися? Є український культурний центр, але, ну, звичайно, що всі вони під наглядом ФСБ, ніяких вони вільних якихось акцій проводити не можуть, тільки мають свої всі дії узгоджувати, ну, з місцевою окупаційною владою, і багато що їм забороняють просто вийти там, наприклад, на якісь свята українські, все це вони творять їм перешкоди. Наразі неможливо це робити. Так. Які наступні процедурні рішення будуть прийняті у справі Володимира Балуха, про що вже відомо від адвокатів? Ну, по-перше, це буде апеляція і на сам вирок, і апеляція на те, що йому змінили запобіжний захід. Бо він останній місяць, принаймні, знаходився під домашнім арештом, міг хоча б спілкуватись там з своєю родиною, з мамою, але зараз його знову помістили у Сімферопольське СІЗО. І, до речі, одразу після вироку він десь два дні мав знаходитись в Роздолинському районі, там у ІВС. А як ми знаємо, також на Володимира зараз відкрита друга кримінальна справа. І саме за заявою начальника цього ІВС, куди його і доправили. А справа там полягає в тому, що цей начальник, він неодноразово і ображав Володимира за національною ознакою, і ображав його мати при ньому, обзивав. І про це навіть ще у квітні 2017 року захист Володимира подавав певне ходатайство, щоб відкрили справу проти цього начальника ЄВС. Але нічого зроблено не було. Проте вже ближче до осені сам цей начальник ІВС написав заяву на Володимира, ніби той його вдарив. Ну, це під час там провокації, десь він там... Чим це загрожує Володимиру? Це також зараз йде досудове слідство, тобто ще до суду справа не передана, але, ну, також це може для нього загрожувати тим, що буде збільшений термін ув'язнення. На жаль, так. Той термін, поки Володимир перебував у слідчому ізоляторі та під домашнім арештом, він може бути зарахований у цей термін? Він буде загальний? Зарахований, звичайно. Тобто це термін, починаючи з 8 грудня 2016 року. Так. Він буде зарахований. Але також суд додав один місяць, це ще за попередньою справою Володимира Балуха, коли в нього проводився обшук, також, до речі, проводився обшук, і тоді ніяких в цьому будинку, що ніяких заборонених предметів виявлено не було. Це також, і за результатами цього обшуку в нього зірвали, ну, знову ж таки, цей український прапор, котрий він постійно знову вивішував, і тоді йому
призначили 320 годин виправних робіт. Володимир через свою принципову позицію відмовився їх виконувати. Йому вони замінили на 40 діб ув'язнення. Тобто він їх не відсидів. Тому цей місяць також додали до його терміну. Тобто, формально кажучи, йому зараз 3 місяці і 6. 3 роки і 6 місяців, і ще один місяць за попередньою справою. В якому стані здоров'я наразі Володимир? Тому що ми пам'ятаємо, що на певних судових засіданнях йому ставало зле навіть, і викликало швидку. Він навіть інколи не мог ні стояти, ні сидіти, навіть на одному засіданні. Він просто лежав на підлозі. Суддя постійно відмовляється викликати швидку. Коли швидка, там вже, до речі, вже захист сам викликав швидку, вони приїхали, а відмовились його госпіталізувати. Да, так, так. І, до речі, коли він перебував під домашнім арештом, йому не надавали дозвіл на те, щоб він поїхав принаймні до Сімферополя і пройшов якесь обстеження. То йому це було заборонено взагалі покидати його помешкання. І зараз так само в слідчому ізоляторі йому так, не звичайно, надається медична допомога. Так, звичайно, медичної допомоги, там про що таке не може бути мови. Хоча взагалі за процедурою є такий механізм звернення ну, до лікаря. Звичайно, якщо б та була нормальна країна там і нормальні умови, але допомога то він мав би не надається. Знаходитися у медичному закладі, а не у СИЗО. Яким чином буде цей вирок вступати в силу? Тобто спочатку буде апеляція, будуть розгляди. Наскільки це може затягнутися? Скільки, власне, часу це займе? Приблизно. Ну, не думаю, що більше там 2-3 місяців. Я думаю, що все це буде швидко. Ну, рішення, я думаю, що вже відомі. Заздалегідь. На жаль, да, прогнозувати їх неважко. Да, да, да. Думаю, сьогодні вже на сторінці Кримської правозахисної групи була інформація, що на адмінкордоні з Кримом співробітники ФСБ затримали українця. Що відомо наразі про це затримання? Хто ця людина і, власне, за що її було затримано? Ну, повідомлення з цього боку було таке, що його затримали ніби за наругу над національним прапором Російської Федерації. Але наразі ніяких деталей ми не знаємо, ні хто це, ні де він це здійснював на території Криму, в Росії, на території материкової України, ну, взагалі ніяких. Тобто деталі, зараз так, ну, це чоловік чи жінка? Да, чоловік, да, чоловік, він затриманий. 82-го року народження, і це все, що про нього зараз відомо. Намагаємося встановити деталі і згодом оприлюдимо. Затриманий в Криму він зараз безпосередньо, так? Так, так, поки що він в Криму. Нещодавно теж Кримська правозахисна група опублікувала моніторинговий звіт за грудень, що стосується правопорушень на території анексованого Криму. Які основні правопорушення можна сьогодні назвати? І, власне, чи змінюються ці тенденції з часом? Тенденції змінюються, і на превеликий жаль, це стається лише в гірший бік. Тобто ситуація постійно погіршується. То основні, да, порушення, вони в принципі не змінюються. Це, по-перше, незаконні обшуки, незаконні арешти, перешкоджання там якісь будь-які там політичні чи культурні діяльності людей. Тобто і великий пласт також становить порушення, пов'язані із незаконним призовом до лав Збройних сил Російської Федерації, пропаганда, це переслідування тих, хто відмовляється проходити службу. І так далі. І яким чином реагують ФСБ на відмову, наприклад, українців від служби в армії? Зараз заведено кілька справ, тобто воно також розглядається, будуть якісь вироки. Тобто це навіть кримінальна відповідальність? Йдеться про неї чи про адміністративну? Там і адміністративна, і може бути і кримінальна. І сьогодні, до речі, теж було відомо, що зранку були проведені обшуки в Білогорську в домі кримсько-татарського активіста Кемаля Сейтяєва. Що про це відомо? Ну, на жаль, такі обшуки вже стали буденністю, і вони відбуваються там через день. Тобто зараз поки що чекаємо інформацію і від адвокатів, які його було затримано, його було переміщено до слідчого ізолятора чи де-інде? Чи він був залишений вдома? Чекаємо на інформацію, на деталі цю.
І, як ми знаємо, це не поодинокі випадки. І, зокрема, під загрозою перебувають постійно активісти, які виходять на одиночні пікети. На вашу думку, чи будуть все ж таки продовжуватися якісь спротив, такий ненасильницький спротив, масові акції протестів у Криму в цьому році? Чи все ж таки в цьому є ризики і, власне, це може змінити хід цих подій? Да, ми бачимо велику протидію, тобто ми розуміємо, що вони бояться цих протестів, тому що навіть на території материкової Росії за одиночні пікети, як правило, не переслідують. Тобто тут такий прецедент був у Криму, бо всі ми пам'ятаємо ту велику акцію, коли дуже багато людей по всьому Криму вийшли на дороги, у міста з плакатами, і вони намагаються їх об'єднати в одну справу і сказати, що що всі ці одиночні пікети були нібито якимось організовані. Тобто, якщо вони вже організовані, то хтось керує. І це вже організовані заходи. Да, тобто, тому що за одиночні пікети не мають переслідувати. Звичайно. За пікети не мають переслідуватися навіть за законами Російської Федерації. Да, тобто, Криму якесь таке особливе російське законодавство, навіть на території материкової Росії такого немає. І, власне, за багатьма справами вже були винесені рішення. В основному вони стосувалися сплати адміністративних штрафів. Чи є можливість наразі виплачувати ці штрафи, адже там суми досить різні, деякі невеликі, але були і, я пам'ятаю, що правозахисники нам про це розповідали, що суттєві штрафи були також накладено. Чи сплачуються ці штрафи, чи є з яких джерел їх сплачувати, і, власне, що буде, якщо людина не сплатить його? Ми знаємо, що і в Криму, і на материковій частині України збирають кошти для сплати цих штрафів. І за рахунок оцих зібраних коштів переважно ці штрафи сплачуються. І, до речі, намагались деякі активісти, бо Володимиру також присудили там, окрім вироку, 10 000 рублів. Штрафу, позиція Володимира така, що він штрафи ніякі сплачувати не буде. Тобто, якщо хтось буде намагатися збирати на це кошти, то цього не потрібно робити. Він відмовлявся і виконувати ці роботи, які потім йому замінили на конкретний строк, так і ніяких штрафів він виплачувати не буде. Якщо не буде, не визнає рішення, то в цьому є ризик того, що йому, наприклад, будуть переглядати термін чи щось подібне? Ризик є, але однозначно він нічого платити не буде. Хто наразі з адвокатів працює над справою Володимира? Це Ольга Дінзе, чи, можливо, це вже інша команда? Це Ольга Дінзе, Тарас Омельченко, Дмитро Дінзе також. Чи не чиниться на них тиск у зв'язку з цим? Вони у багатьох резонансних справах працюють, і на них тиск чиниться, і не лише у зв'язку з цією справою. Чи можуть себе захистити адвокати якимось чином, які працюють наразі в Криму? Ми знаємо, що це і Микола Полосов, це і Міль Курбідінов, і Ден Смідляєв, і, власне, їх не так багато є. Так, справді їх не так багато, і захистити їх, поки що їх захищає їх публічність. Те, що вони дають публічні коментарі і слідкують за їхніми діями. На вашу думку, в цьому році вже, чи можливий обмін політичних в'язнів, які перебувають у Криму і на території Російської Федерації, власне, на тих утримуваних, які мають громадянство Російської Федерації, адже ми чули про це заяви ще в минулому році, коли стався великий обмін, що якраз таки громадяни Російської Федерації можуть бути в цьому році обміняні. Які ваші прогнози, чи є шанси у цього процесу? Такі надії, звичайно, є, але поки що ми не бачимо такого конкретного механізму, за яким це могло би відбутись. Тому важко сказати, чи відбудеться він. Той механізм, власне, завдяки якому було звільнено заручників з території самопроголошених республік, чи може так відбуватися цей переговорний процес? Це в рамках мінського формату, і там кримські політв'язні, звичайно, вони там не фігурують і не будуть обмінені саме за мінським процесом. Це має бути якесь інше рішення, тобто вони інколи несподівані, як ми бачили у випадку з Ільмі Умеровим та Ахтемом Чивозом, коли це відбулося там буквально. Тобто, можливо, якісь переговори там зараз і йдуть, ми про це не знаємо. І це може відбутися так. От завтра ми просто дізнаємося, що так. Принаймні сподіватися, тому що дуже чекаємо всіх політичних в'язнів додому. Дякуємо вам дуже за розмову. Володимир Чикригін, заступник голови правління Кримської правозахисної групи, був гостем нашої студії програми «Важливо про». А зараз
зараз ми маємо показати відео. Це відео зафільмували наші колеги з Радіо Свобода, власне, про те, коли Володимир Балух прибув на судове засідання на цьому тижні і що встиг сказати нашим колегам. Давайте подивимося.